Ми повернулись, другий канал, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо, що ж відбувається в Україні насправді, хто друг, хто ворог і що робити, і що далі. Трішки зміни в нашій студії після першої частини. Олександр Ганущин долучився до нашої розмови, депутат Львівської обласної ради, людина, яка неодноразово, наскільки мені відомо, побувала в зоні АТО з допомогою для наших хлопців. З нами в студії залишився Володимир Парасюк, командир 4-ї роти батальйону «Дніпро-1». Про його досягнення, про його вклад ми бачимо і чуємо, і знаємо. Отже, хлопці, друга частина в нас побудована, Володя підвів до теми зрадництва в наших лавах нашої армії. Ми знаємо, що неефективною є військова система, що робити? І чи недоцільно зараз, в час цього перемир'я, можливо, якраз ось цей генералітет, який десь колись компрометував, скажімо так, себе, пробувати проводити певні ротації? Якби можна було це зробити, то дуже правильний рецепт – це позбавити генеральських звань і посад в Міністерстві оборони, бодай 70% людей, котрі там працюють. Я б казав 100. Гаразд, а хто буде тоді працювати? 30... Є такі, хто на зможе? Мою версію, 30% будуть працювати. А на мою версію, треба, знаєш, поставити реально до управління небезпекою людей, які були на фронтах, які знають, що таке кулі свистять. Ти вважаєш, що вони можуть це зробити? Звичайно, що можуть. В армії немає нічого такого складного. Знаєте, щоб забезпечити армію, я би взяв отих людей, які допомагають армії, оту, що наводять зараз реально волонтерів, можна нам забезпечення поставити. І розвалити ту стару радянську систему. Бумажка до бумажки. Повірте, ми як вибивали для себе важку техніку, ви собі не повірте, це така бюрократія. Це просто в голову не вкладається, як державний, там, наприклад, військовий, та, попросить техніку, скільки йому треба пройти інстанцій, чуть там, не знаю, аналізи не здати, такий щоб йому... Такий час гарячий. Так, це все нормально. В кінцевому результаті все одно тобі закривають. І приходиш реально там до капітанів, до майорів, які там завідують тим всім, кажуть, хлопці, та забирайте хоч всі танки, тільки пройдіть ото, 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 і все, бо мене за це посадять. Розумієте, це сама система нам передала з Радянського Союзу, яка прогнивши просто до нереалізації. Її зліквідувати, от тим більше мене вразило по телевізору, Збройні Сили України. Ми оплатили всі всі комунальні послуги. Думаю, це держава має комунальні послуги платити. Ну, в голову не вкладається. Військовий, ну, такий період. Пам'ятаєте гроші за смс-ок? Прошу? Пам'ятаєте про смс-ки? Так, так. Одним із першими закупівель за ці кошти, зібрані з народу України з смс-ок, було закуплено там кілька сотень кілограм меду. Напевно, це найбільш такий потрібний продукт на передовій. Ми просто от, без якого ну ніяк не могла прожити, так би мовити, армія. І це, повірте, не одиночні випадки. Що стосується, так би мовити, техніки, яку справді затримують всіляко, це вже навіть не рудимент радянської системи, це добре сформовано за 23 роки. Кажуть, що вже хтось і заробляє на цьому кошти, що продають тим же ж волонтерам, які державне майно. Тобто, це не... Ми не готові про це говорити, бо ми з таким рівнем не стикаємося. Я думаю, що все. От, ми готові говорити про інше. От ми завтра робимо прес-конференцію і всім журналістам покажемо, що от зібрана нами аптечка. От, виглядає так. Це стільки коштує, це стільки. До речі, ми хочемо запросити туди і керівників контрольно-розвідувального управління Львівської області, і керівників обласної львівської адміністрації, і представників командування Північ. Ось така аптечка коштує стільки-то. А аптечка, котру хоче закупити Міністерство оборони за ті так звані 170 мільйонів, вона буде вдвічі меншою, але вдвічі дорожчою. Тому от ми заздалегідь попереджаємо, що купляти не треба. Ось таку аптечку, яку хоче Міністерство оборони, а краще вкладіть гроші, ми вам скажемо, де вони коштують, як це сформувати і так далі. Тобто на таких простих прикладах можна, звичайно, вийти з ситуації. Але що стосується озброєнь, тут Володя правий, це ситуація дуже критична. Це жах. Озброєння і техніка – це питання зараз номер один. Бо, по суті, волонтерський корпус, так його назвемо в Україні, він, напевно, взяв на себе леву частку забезпечення рядового солдата і десь до рівня, більше, всю. Десь до рівня оптики. Ну, але озброєння і важку техніку він на себе взяти не може. Це нереально. Тобто, оці одиночні випадки з бетерами, які там ну, хтось що привозить. Що повинен зробити президент для того, щоб цю проблему зняти? 70%. Зрозуміло. У мене, щоб ви розуміли, все, що в армії їдять, носять, миються, все, що роблять, це все волонтери. Держава дає нуль.
Розумієте? Тому що ну, це є реальна правда. Бронежилет темп 3 тисячі, який я купляв для себе особисто, я купив за 3,5 тисячі гривень в Києві. Офіційно його ціна в державі дотягувала до 10. Тобто, ну от питання, вони кажуть, ну нам треба там то заплатити, податки, то. Для чого? Просто для чого? Це треба бажання. Ну, а стосовно генералітету, ну тут взагалі не можу йти мови, тому що я коли був, ми Маріуполь звільняли, а потім закріпляли позиції, то генерал, який керував сектором М, ну, типу, маріупольською частиною, його син служив в той час в Криму. Він, тобто, був зрадником, він зрадив Україні, і, повірте, він так балансував між правим і лівим, він нам не віддавав чіткі команди, ми брали просто відповідальність на себе і були там. Гаразд, ну зараз заявляють, що... В радянський час таке би було недопустимо. От ми говоримо, що радянська система... Я не можу собі уявити, що в радянській системі син генерала, керуючого сектором, на якого покладають серйозну військову задачу, в часи Сталіна, ну умовно, та, керував якимось мітингом Першого українського фронту. Чи генерал Назаркін, про якого сюжет прийшов всі по знають, каналу, всі знають. Так, і він... це не реальні речі. Тобто ми з цим живемо, тому що ми розуміємо, що все одно повинна рухатись війна, розв'язана Росією, ми все одно повинні триматися за своїх. Але там ну, реально ми не відчуваємо жодних, так би мовити, зміни кардинально. Раз ще один приклад взяти Петро Литвин з клану Литвинів, третій брат молодший. От я думаю, який... це питання... було, мало місце, так можливо, Володя краще знає про цю зраду, так, що насправді я хочу сказати, втекла... що всі литвини зрадники мають найкраще, що вони зроблять для українського народу, просто собі пулю в лоб пустять. Оце буде найкраще, що вони можуть зробити. Мені би дуже хотілося, щоб звільненням одного литвина ця епопея з генералітетом не закінчилася. Ну раз, яке ж тоді повинне бути лоббі, щоб людина що їх там тримає? 14 років на посаді? Що їх тримає на поверхні? Ну, це великий комплекс питань. Це дуже великий комплекс питань. Тільки кордон один взяти і можна... Я думаю, що так, ви просто, якщо сісти з ручкою, врахувати вартість денного надходження з прикордонного поста X. В мільйонах денного, ну, так. Та там навіть, знаєш, що я, там навіть не стільки, скільки надходження, скільки Литвин за дуже багато знає. Ну, і він має чим триматись. Тобто, прийшов до Андрія Степана Василя, і вони кажуть, слухай, ну, Литвин, ну, ти, ну, давай тебе звільню. Він каже, давайте мене звільняти не будуть, бо я вам розкажу, що ви робили тоді, тоді, тоді і тоді. Тобто, кожен розуміє, що кожен на когось тобто, має... Тобто, зараз ми ситуацію тоді не змінимо? Нічого не змінимо. Дуже нам з Литвином. Нам так. Би розібратися з рівнем нижче, там, де реально можна вплинути. Ну, якийсь там полковник завідує головним підписом, щоб видавали, розумієте, нові танки чи нові ці. От я перед ефіром телефонував нашу 24-ту. Ну, якби ситуація скрутна. Вони не можуть виїхати, тому що їм не видали техніку. А техніку їм, якщо видадуть, то таку, яку треба буде тягнути спочатку сюди два тижні ремонтувати, і тільки тоді їхати туди. Ну, про яку ми ротацію говоримо, про яке планування, про які якісь такі речі. Коли ми з Іловайська виходили. Щоб ви розуміли, наша колона була така величезна, що ну, вона, по-перше, їхала бампер, і кінця краю не було. Поки ми їхали, за всього-навсього, за 2,5 кілометри, в нас стало закипіло 2 БМП, 1 БТР. Ну і ще там, у нас, знаєш, є такі в Україні такі мости, ну, що вони будують мости через... Понтонні ці переправи. Так само стали. Тобто, і хлопці не ремонтували, бо ми вже виходили, вони перескакували на інший транспорт, заскакували до нас, автомобілі їхали. Воно все просто-напросто, знаєте, у нас є в Україні такий вислів, у нас є два танки, один їздить, другий стріляє. І дуже часто на блокпостах, повірте, стоїть БМП. Ти приходиш, кажеш, от класно, хлопці, що ось є. Він каже, Володь, чесно, нам його привалили на лаветі, поставили і сказали, він буде відстрашувати ворога просто. Ну я знову ж таки повернусь до питання, яке я тобі вже задавала. Можливо, якраз це перемир'я і треба тиснути на владу і дасть можливість, можливо, якісь зміни зробити? Треба. Володя, хай, як людина в цьому напрямку розкручена, нехай тисне на владу. А ми для себе взяли, що за перемир'я ми маємо розпочати проект «Народна броня» і створити всі умови для того, щоб захисні екрани, котрі будуть зварені у Львові, наварилися на ці машини, котрі їхатимуть звідси, якщо вони будуть їхати, якщо вони будуть, і вони будуть їхати. І щоб вони поїхали туди на передову, і ми обварили ту бронетехніку, котра поки що жива. Оце якісь такі великі речі. Щоб за це перемир'я ми максимально вирішили питання з теплим одягом. І от ми вперше вгадали, я маю на увазі під сезон, цього разу під час шостої поїздки в Луганській області у нас застав перший дощ. А ми якраз привезли дощовики. Оце ми вгадали. Да? Оце ми йдемо в рівень з потребами. Але ми розуміємо, що зараз треба флісові речі, що зараз треба термобілизну. От. І десь там розказують, що ніби навіть Міноборони
А передасть скоро кожухи, ну дай Боже, щоб наша... Я собі думаю, що вони можуть ще, знаєш, такі радянські довгі, як шинелі видати. Тобто, я так розумію, хлопці, ми не віримо в те, що перемир'я затягнеться, а той переросте сил. В мир. Це перегрупування сил, якісь великі домовленості стосовно виборів, виборчого процесу, щоб спокійно пройшли з'їзди політичних партій, бо інакше, в принципі, народ міг насправді спитати всіх лідерів і учасників політичного процесу, чекайте, які вибори, якщо на фронті коїться, то що коїться. Давайте я вам поясню ще з своєї точки зору. У нас в Україні утворилось дуже багато добровольчих батальйонів. І зрозумійте, що добровольчі батальйони реально воюють на сході. Йдуть вибори. Політичні партії, деякі мають рейтинг. І от той, він правий на 100%, зробили тільки коридор часу, щоб давайте конференції, давайте лицем там, тільки заявити. Ви подивіться, тільки буде сформовані списки, тільки вже тільки. ЦВК прийме рішення про реєстрацію. Все, все не почнеться. Однозначно. Це є дуже тонка гра Путіна і когось ще з України. От просто ми думаємо, кого. От ми не можемо вгадати, кого. Ну, як вам заяви Гелетея про те, що от хлопці через ті всі гаджети відбуваються, ті всі, що ніби хлопці користуються планшетами, це гаджетами, брехня, телефонами, і це дозволяє якраз секретити. Хай Гелетея вийде і дасть як, дійсно берце, штани нормальні, а ми вже самі розберемося з телефонами і з гаджетами. А чим зв'язуватися між чим? Ну, як? Що нібито це притягує ворога сам. Якраз. Добре, хай дасть нам спутникові рації, хай нам дасть внутрішні рації, ми тоді будемо говорити, а чим координувати дії та телефони. Ми в пошуку за дешевими способами вирішення проблеми зв'язку оперативного і оперативно-тактичного, тобто ми прийшли до явища, яке називається супутниковий інтернет. Міноборони в стані обладнати таким явищем кожен пост. І не буде ніяких, в принципі, не буде ніяких, бо я сумніваюся, що ФСБ Росії буде полювати за кожним логіном у скайпі. Хай це зроблять. Хай вони побудують такий зв'язок, який би не давав можливості використовувати інші засоби зв'язку. Бо, повірте, наводкою мінометів керують по мобільних телефонах, наводкою смерчів керують по мобільних телефонах. Керують телефонами по мобільних телефонах перекидкою всіх видів з'єднань. Тобто це не проблема солдатів. Це хай Гелетея почне з будь-якого іншого рівня, бригади, цілого сектору АТО. Ну, ми ж бачимо, чим ходить старші. По-перше, були в полоні, бачили наші рації, отут висять в російських тих найманців, отут. І вони чують все, що ми робимо, повністю все. Тому що, ну, я на даний момент. У нас нема такого великого рівня зв'язку, щоб ми могли засекретити канали і так далі. Я ще раз кажу, що це є найменша проблема, повірте. А ви пам'ятаєте радянські фільми? Звичайно. Значить, пам'ятаєте такий фільм, там, де крутить той таку штучку, ну, радист, і там Альо Первий, там Вісна спрашивает, ну, щось таке. Два з половиною дні тому я бачив саме таку версію на блокпосту одному. От стоїть той телефон, крутиться ручка. Років пройшло багато, так, прийшло рок, так, звичайно. Тому, якщо міністр оборони настільки твердий в намірах подолати проблему з мобільним зв'язком, хай вирішить питання з оперативним, тактичним і тактичним зв'язком, хай закупить в Америці за 13 мільярдів, які на рахунках Міноборони, будь-що, що відповідає сучасному... Що можна говорити тут? От чесно, що таке зараз 50 тисяч гривень? 67 тисяч гривень коштує комплект Кенвуду цифрового, 12 станцій, 2 бази, які, ну, оце вже дуже важко розгадувати. І 12 акумуляторів додаткових до нього. Але скільки таких треба? Ну, це на рівень одного батальйону таких треба, бодай 3 штуки на кожну роту. І ситуація навіть... Я так просто, якщо на аптечки стільки мільйонів йде, то... Та, аптечки, ви зрозумієте... Аптечка хочуть гроші вкрасти, щоб ви розуміли. Хочуть тупо вкрасти гроші. Самі аптечки справді потрібні. Бо аптечка зараз, напевно, більше... То тут сім'я мислить, що бронежилет – це на головне. А там, навпаки, солдат думає, що було би добре, щоб була аптечка, щоб був целокс. Ну, мене целокс врятував, наприклад. Та, мені кров зупинив целокс, його целокс, гема. Витягували. Оці речі рятують життя. Бронік там нічого особливого не рятує. Чесно, в шок. Реально, всі, хто вийшов з Іловайська, ні в одного нема пошкодження бронежилета. Бокові і в голову, до речі. От, реально, по голові шия, ноги, плечі, торс, ну, ні в кого. Гаразд, коли влада почне займатися тим? За яких умов? Ми так крутимось. Ми... Ну, за яких умов? Які треба, можливо, ультиматум поставити? Та ми не будемо цього чекати. Дивіться, ну, нам своє робить.
нам своє робити. Ну гаразд, ви зі свого боку своє робите. Хтось, можливо, справді може натиснути на владу. Ну, треба ж зі всіх. Ну, давайте натиснемо. Давайте завтра зробимо так, щоб всі, хто, умовно, прийдуть і побачать по тій самій аптечці, приклад, скажуть, що це справді, ну, це нереально. Такі цифри викидати нереально. Ні, ми не проти, щоб вони були. Ну, але коли вже є можливість їх формувати інакше, ефективніше, це нереально. Гра, що дадуть нам вибори? Кому вони більше потрібні? Україні? Ну, політикам? Я думаю, базове питання – не допустити ту категорію обтяжених поки що мандатами громадян, котрі голосували по якихось таких ключових питаннях, типу там закони 16 січня і так далі. Щоб ці громадяни опинилися в глухій меншості. Далі буде далі. Я думаю, далі може бути по-різному, і Рада справді може довго. Але ж таке враження, що вони так знівелюються і так завуальовуються у ситуації. Ну, хай їх буде третина. Але щоб їх не була та кількість, яка становить більшість. Розумію, нам зараз треба реально прийняти дуже такі рішення в країні, дуже нам потрібні, хоча я там не є таким дуже прихильник Європи після певних подій. Але нам максимально треба відірватися від Росії і максимально зближитися. Кардинальний відрив, як ти казала. Так, хоча б за щось вчепитись, от навіть ратифікувати під цю угоду, проголосувати. Ви знаєте, що ми зараз не можемо ніяк проголосувати? Тобто внесення цієї угоди, це буде провал повний. Тобто ми не, і цей парламент її не проголосує в життю. От. І нам треба вирватись. І тоді вже бити теж на Європу, ви допомагаєте чомусь. От. Тоді, ну, та взагалі, бачили там є останні певні соціологічні, ну, дані по тому, хто проходить в парламент. Ви вважаєте, що все-таки змінюється? Розумієте, там є такі певні персони в цьому парламенті, що, ну, їм реально місце за ґратами. Ну, про хіп парламент майбутнього можу говорити. І я, чесно кажучи, у мене зараз така основний, напевне, боротьба перед виборами – достукатись до свідомості людей, щоб вони дуже добре думали. Що вони зараз не кидались на дешеві фантики, які, типу, там, бренди і тому подібне, і так далі. Хай дивляться і аналізують по людині, чи вони там, і так далі. Навіть якщо великий список, навіть якщо там 100 чоловік, якщо там один недостойний, все одно треба задати питання тій політичній партії. Раз, я так розумію, що мирний сценарій ми не розглядаємо. Я все-таки, як жінка, у мене такі, знаєте... На жаль, ні. А ти віриш? Мир, ну, я не вірю, але хочеться вірити. Я думаю, що і батьки наших хлопців чекають про це, тим паче... Ми зараз воюючі сторони. Кожна з воюючих сторін перемир'я використає на перегрупування сил і засобів, максимальні ротації, якщо є можливість заміни і так далі. Тобто зараз ви не розслабляєтесь? Це зараз відбувається. Ми просто не бачимо підстав розслаблятися. Володі, твою думку ми знаємо, ти зараз мовчи. От ви зустрічаєтесь з хлопцями, ви приїжджаєте в зону АТО. Які настрої? Ну, є така трішки паніка? От дехто каже, от є хлопці, які приїхали своїм, винаймають автобус, повертаються сюди, бо кажуть, що нас залишають на призволяще. Ви там відчули таку паніку? Я там відчув не стільки паніку, бо ніде, правда, діти існують панічні настрої. Скільки, ну, таке десь побажання, коли ж нарешті все буде правильно, тобто коли нарешті у нас буде техніка, яка стріляє, їздить і так далі. Ну, маленький штрих. Ми привезли дуже потрібну там продукцію і дуже потрібні запчастини там до цілої там бригади. І завантажили тут все військовий транспорт, бо, на жаль, туди зараз, незважаючи на перемир'я, жоден цивільний транспорт їхати не хоче, ну, мається на увазі більше буса. І нам цей транспорт поламався. Тобто я собі уявляю, що якщо цей транспорт поламався, він з категорії благополучних, то як ламається той транспорт, який возить боєприпаси чи людей? От той випадок, який розказував Володя, от, що кидали на дорозі, тому що не було іншого виходу. Він реальний, звичайно, це не додає. Або біля Новозовського. Другі настрої, дуже критичні настрої стосовно розвідки і дій генералів після обстрілу смерчем базових точок, де стояла наша частина. Тобто, якби всі ж розуміють, що, ну, про ці речі мало бути відомо. І сталося так, як сталося. На жаль, це не те, що в радянських фільмах показують. Хочу нагадати, що Німеччина програла якраз Радянському Союзу війну, коли почалося широке застосування реактивної артилерії. А смерч – це є зараз вінець реактивної артилерії, і його російська сторона застосовує вже дуже успішно. Але я тобі не переб'ю трошки. Знаєш, я, от так як ми з хлопцями завжди говорили, ми бачимо, як проти нас нарощується російська потуга. Так. І ми розуміємо, що вона не нарощується через те, що, ну, їм так хочеться, вони собі подумають, через те, що вони не можуть нас перемогти. В тому є позитив. Вони починали з мінометів, потім придумали собі гради, потім вони боялись, вони з території Росії обстріли, потім вони використали урагани. До речі, по Іловайську стріляли з ураганів.
і ми 5 хвилин з будівлі втікли, а потім по ній засипало органи. Тепер використовують смерчі. Вони використовують тільки в тому випадку, що вони, кажу, не можуть, вони, ми їм протестуємо. І в тому є позитив. Розумієш, там всі, не можна сіяти таку паніку, куди вже все приємно, що ви говорите в такій ситуації про позитив. Хлопці, маємо ще менше, ніж 2 хвилинки до завершення ефіру, можливо, якийсь меседж для матерів, для хлопців, які воюють, для жінок, які їх чекають. І такі, можливо, оптимістичні. На жаль, нам рано розслаблятися. Реально рано розслаблятися. І повірте, на фронті там всі це дуже добре відчувають. Треба максимально використати перемир'я для підняття сил морального духу, покращення, в першу чергу, також і психічного здоров'я. Треба розуміти, що ворог так просто не здасться, і він буде наступати далі. А наше завдання – перемогти. Тому я всім воїнам, в першу чергу, бажаю здоров'я, сім'ям витримки, Божого благословення, щоб все було гаразд. А ми будемо далі робити свою справу. Дякую, Володя. Що я можу сказати? Я хочу, щоб всі українці пам'ятали, що війна стосується всіх. Бо війна свята за свою землю. Приєднуюсь до всіх побажань. Дякую. Дякую вам, хлопці, що були з нами в студії. Говорили про важливі речі по-простому, доступно кожному. Нагадую, в нашій студії були Володимир Парасюк, командир 4-ї роти батальйону «Дніпро-1», Олександр Ганущин, депутат Львівської обласної ради, який неодноразово допомогу АТО організовує, продовжує організовувати і відбуває у точки АТО. Дякую ще раз вам, хлопці. Дякую глядачам другого телеканалу. Нагадую, зустрінемося з вами в четвер. Я Оксана Гнатишин у програмі «В об'єктиві». Побачимося, знову ж таки, говоримо на актуальні теми сьогодні.